Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, ви зараз знаходитеся в Запоріжжі. Як вам вдається керувати справами дистанційно і чи знаєте, що відбувається наразі в Енергодарі? Так, зараз вже четвертий місяць знаходжусь саме в Запоріжжі. Вдається відслідковувати всю цю складову, яка по забезпеченню міста і в дистанційному режимі. Нас і коронавірусна хвороба минулого року навчила працювати дистанційно. І на сьогоднішній день вже сьомий місяць окупації пішов, але всі підприємства комунального сектору, всі бюджетні установи, вони отримують заробітну плату і працюють відповідно до своїх статутів, відповідно до розпорядчих документів, які прийняті згідно законодавства України. Ви виїхали з Енергодару не від початку повномасштабної війни Росії проти України. Ще декілька місяців були безпосередньо там. Як вдалося виїжджати і чи чинили на вас тиск окупанти? Ну, що стосовно перебування впродовж двох місяців, коли місто вже було окуповано, то так, це були, не скажу, що найлегші місяці, бо кожного дня фактично приходили до кабінету окупанти і по 2-3 години скланяли до співпраці і примушували з ними співпрацювати не тільки мене, там і членів виконавчого комітету, і заступників. І ця історія продовжувалася десь впродовж місяця. Потім, коли вони зрозуміли, що співпрацювати з органів місцевого самоврядування фактично з ними ніхто не бажає, і всі директори комунальних підприємств, директори освітніх закладів також відмовилися від співпраці з окупантом, і тоді вони перейшли до таких репресивних, скажімо так, дій, почали викрадати людей досить активно, почали силою примушувати до співпраці, і звичайно, що після того, як вони зняли український прапор з будівлі виконавчого комітету, то до виконавчого комітету більш ніхто не заходив з штатних працівників, і ми організували свою роботу максимально дистанційно. Зараз ви зазначили, що комунальні підприємства продовжують працювати. Як їм це вдається і які складнощі виникають? Виникають досить багато складнощів з забезпеченням витратних матеріалів, бо зараз логістична складова з Запоріжжя до Енергодару, вона ускладнюється тим, що окупанти фактично нічого не пропускають. Ані продукти харчування, ані лікарські засоби, медикаменти, ані витратні матеріали, які вкрай необхідні. Тим більше зараз обстріли йдуть масовані і міста, і інфраструктури по забезпеченню життєдіяльності міста. І зараз, на жаль, у нас є така проблема по складовим, по за запасним частинам і по забезпеченню діяльності саме комунальних підприємств та установ. Пане Дмитро, тобто можемо зараз говорити, що в Енергодарі назріває гуманітарна криза? Так, стосовно подій останнього тижня, то дійсно, що гуманітарна криза, вона, якщо фактично не вже є, то вона може бути виникнути в будь-який момент. Бо ми розуміємо, що по забезпеченню лікарні є певний перелік обладнання, який функціонує виключно на українських та європейських витратних частинах, витратних матеріалів, яких в Росії немає і бути не може взагалі. Тобто, якщо певний аналіз або певні процедури ми зараз могли доставляти людям ці витратні матеріали до лікарні, і вони могли отримати ту чи іншу допомогу, стаціонарну або нестаціонарну, а зараз такої можливості немає. Зараз фактично вже закінчується певна кількість витратних матеріалів, певна кількість медикаментів і лікарських засобів, і в нас по лікарні може виникнути досить багато питань. Що стосується гуманітарної складової, то так, вона теж досить складна, бо постійні обстріли приводять до того, що нестабільне ані електрозабезпечення по місту, ані водозабезпечення. А без цих двох складових, звичайно, що місто не може існувати. На жаль, місто Енергодар стикнулося з іншою проблемою – це опалення. Опалювальний період, він вже десь за місяць повинен розпочатись, але місто не має ані котелень. Воно забезпечується теплом від двох джерел – це теплова станція, Запорізька теплова станція і Запорізька атомна станція. Теплова станція не працює вже майже півроку, бо окупанти зруйнували залізничне сполучення. Фактично немає можливості доставляти вугілля для того, щоб виробляти електричну енергію. Ну, як допоміжний продукт – це теплова енергія, яка виходить, іде на забезпечення містян теплом взимку. Атомна станція також є одна з основних джерел, скажімо так, по забезпеченню теплом містян. Тому зараз під великим питанням опалювальний період, опалювальний сезон саме в Енергодарі. Це багатоповерхова забудова міста,
це таке компактне місто і немає можливості ані встановити котельні якісь, швидко збудувати, ані чимось замінити всю цю складову, тому за місяць ми можемо стикнутися з досить суттєвою проблемою по відселенню того населення, яке там є, бо фактично без опалення ми розуміємо, що неможливо пережити зиму. Якщо вже заговорили про опалювальний сезон і ті проблеми, які можуть виникати, чи розробляєте якийсь план дій? Стосовно плану дій, ми можемо розробляти все, що завгодно. Ми розуміємо, що місто тимчасово окуповано, і передбачити, які дії будуть окупантів, насамперед те, що ми бачимо вже наразі, що півроку пройшло, ми доставляли гуманітарну допомогу, гігієну та все необхідне для людей з обмеженими можливостями, в тому числі і лікарські засоби, ми доставляли фактично з проблемами, але це було можливо. Зараз ця можливість взагалі виключена. Тому як буде проходити опалювальний сезон, то план дій, звичайно, що є, але це залежить від діяльності містоутворюючих підприємств Запорізької теплової та Запорізької атомної станції. На жаль, інших джерел для енергодару по теплозабезпеченню в місті немає. А зі зв'язком? Чи є проблеми зі зв'язком і чи є там зв'язок взагалі? Зв'язок десь за місяць після окупації почав зникати, і фактично зараз по зв'язку українських операторів досить складно зв'язатися. Інтернет-ресурси також окупанти завели свої, і зараз доступ до об'єктивної інформації про те, що відбувається на фронті, про те, що відбувається в суспільстві, не пропагандистські матеріали, можна дивитись досить в обмеженій кількості, бо інтернет з'являється на верхніх поверхах. І оператори мобільного зв'язку українського, вони ловлять десь біля Каховського водосховища. Тобто десь такі окремі міста залишаються, але окупанти ж, ми розуміємо, що вони і цей зв'язок можуть також лишити. Ви згадали за лікарні, що проблема з матеріалами, але загалом лікарні є, тобто і лікарі є, працюють. Якщо людям потрібна допомога, то вони можуть звернутися по допомогу. Так, лікарня працює. Сьомий місяць вже йде роботи в такому режимі досить важкому окупаційному, але лікарі здебільшого залишаються в місті, продовжують надавати допомогу енергодарцям, які цієї допомоги потребують. Ну, по витратним матеріалам, по лікарським засобам, звичайно, що питання залишається гострим. Власне, а що з евакуацією і з виїздом місцевих? Чи багато місцевих енергодарців, маю на увазі, змогло виїхати? Приблизно в відсотках скільки? Що стосується евакуації, то ми зараз маємо змогу констатувати, що більшість міста вже виїхала і в місті не знаходиться. Це, звичайно, що такі не точні показники, але приблизні дані вони таки є. По доокупаційний період ми мали десь 53 тисячі населення, зараз це десь в районі 20 тисяч. Чи знаєте, куди виїжджають? Безпосередньо до Запоріжжя чи, можливо, Запоріжжя транзит і люди їдуть далі? Здебільшого, що Запоріжжя використовується як таке транзитне місто, бо ми бачимо, що воно переповнена, скажімо так, в лапках тими тимчасово переміщеними особами, бо це перший населений пункт, великий обласний центр, який приймає всіх людей з тимчасово окупованих територій, в тому числі і Донецької, Луганської областей, з Запорізької та Херсонської. Тобто це єдине фактично таке логістичне місто. І потім зазвичай містяни, які з Енергодару виїжджають до Запоріжжя, день-два тут знаходяться і рушаються до інших міст або в інші країни. А чи є ті, які тут залишаються і звертаються до вас по допомогу, просять, можливо, допомогти житлом або з грошовими виплатами? Так, звичайно, що багато мешканців міста Енергодар залишається і саме в Запоріжжі, і ми вже другий тиждень працюємо в цьому гуманітарному хабі, якщо можна так казати, центр допомоги евакуйованим мешканцям міста Енергодар. Тут можна отримати і гуманітарну допомогу, і отримати консультаційну допомогу з різних питань стосовно і освіти, стосовно адміністративних послуг, стосовно якихось пільг, бо управління праці та соцзахисту населення також тут фахівці працюють. Максимальну кількість питань ми збираємо. Якщо навіть якісь ми вирішити не можемо оперативно, то опрацьовуємо їх, систематизуємо і будемо опрацьовувати, можливо, через внесення змін до програм виконавчого комітету для того, щоб
їх втілювати в життя і трансформувати саме в ту допомогу, яка вкрай необхідна енергодарцям саме зараз. Питання по житлу. Ті, хто залишається тут безпосередньо, де розселяються? Мають родичів чи допомагаєте десь знайти, можливо, тимчасовий прихисток в гуртожитках, аби на довший період, ніж день-два? Що стосується тимчасового перебування саме по житлових питаннях, то школа-інтернат номер 7 Запорізької обласної адміністрації виділена безпосередньо саме для енергодарців, і вони можуть знаходитись там недовгий проміжок часу, там 1, 2, 3 там дні, для того, щоб перевести подих, скажімо так, після досить важкого життя в окупації, і потім рушати десь в інші міста або залишатись в Запоріжжі, вирішувати питання по житлу, можливо, там знайомі або там друзі. Що стосується інших міст, то певні консультаційні перемовини вже проведені минулому місяці з містами-супутниками інших атомних станцій, де є схожі, скажімо так, режим роботи самих міст і схожий режим роботи підприємств. І є певна домовленість, певне розуміння, що тимчасово переміщені особи саме з Енергодару, вони готові приймати їх на комунальні заклади, які в них наразі не працюють, і можуть бути використані як прихисток для тимчасово переміщених осіб. За міського бюджету є певне рішення виконавчого комітету щодо сприяння цим тимчасово переміщеним особам, і є механізм компенсації витрат на комунальні послуги, тобто люди, які перебуватимуть в цих містах, це Славутич надає там 2 поверхи в лікарні, це близько 60 людей можна поселити тимчасово, це місто Сакаль, Червоноград, Вараш, Южноукраїнськ, Нетішин. Тобто певна кількість, що це не багато, це на 1000 осіб, бо міста це теж переповнені, і комунальних площ, які можна використовувати під тимчасове розміщення, їх небагато. Але воно є, і розуміння з місцевою владою, з адміністрацією підприємств містоутворюючих щодо прихистку саме тимчасово переміщених осіб з Енергодару. Умови, звичайно, що це не приватні будинки, тобто це або дитячі садочки, або гуртожитки якісь, або лікарні, для того, щоб людина могла розміщуватись там тимчасово. Ну, більш-менш тепло там буде. До речі, там працюють і дитячі садочки, і школи, тобто якщо є змога навчати своїх дітей не онлайн, а офлайн, то таку можливість також можна там отримати. І тим більше, що є домовленість стосовно працевлаштування, бо ми розуміємо, що основна така складова – це пошук роботи і пошук житла, тобто два фактори, які забезпечують нас і засобами для існування, це не тільки там допомога від держави по тимчасово переміщеним особам, а є ще й можливість і розуміння щодо працевлаштування, тимчасового працевлаштування саме евакуйованих з міста Енергодар на якісь посади, які там є певний попит на якихось фахівців. Бо ми розуміємо, що люди виїжджають досить фахові, підтримувати їм якусь професійну на певному рівні складову теж необхідно. Це саме в містах-супутниках? Саме в містах-супутниках, або в містах, які нам допомагають досить активно і в військовому плані допомагають по підтримці нашого батальйону територіальної оборони і допомагають по мешканцям, тобто і гуманітарну складову там підтримували на початку, і зараз продовжують також це робити. Тобто безпосередньо ваша поїздка по містах-супутниках була розрахована на те, аби домовитись, як розміщати евакуйованих з Енергодару і, власне, якщо що має функціонувати місто, так? Так, звичайно. Тобто, в Запоріжжі воно ж багато не прийме, тут теж обмежена кількість місць для перебування. І набагато краще вибирати такі саме міста, де, це на мій погляд особисто, які не є обласними центрами, які не є військовими, скажімо так, цілями, і по яких, особливо це приватного сектору стосується, де можна більш-менш без централізованих джерел теплозабезпечення, хоча б теплозабезпечення, перезимувати цей опалювальний період. В Енергодарі з тих, хто залишається, чи знаєте, це, наприклад, працівники атомної електростанції, чи це, можливо, люди похилого віку або з обмеженими можливостями? Стосовно людей з обмеженими можливостями, людей похилого віку, також сімей, в яких є діти прийомні, скажімо так, то по ним зараз ведеться певна робота щодо їх переміщення в Запоріжжя або на іншу підконтрольну Збройним силам України територію.
бо цю категорію, вона окупанта, ми розуміємо, що вона не потрібна. Що стосується тих, хто залишився, то так, в нас є випадки ядерного тероризму, наприклад, які демонструє Російська Федерація, обстрілюючи атомну станцію, місто-супутник і порушуючи правила пожежної та радіаційної безпеки безпосередньо на містоутворюючому підприємстві. І є випадки, так скажемо, ядерного героїзму, які демонструють працівники атомної станції, які фактично, розуміючи, що окрім них ніхто більш не може виконувати певну функцію по обслуговуванню об'єкту, по обслуговуванню ядерної установки, вони вивозять свої родини до Запоріжжя або до інших міст підконтрольних Збройним силам і повертаються до міста Енергодар, незважаючи на те, що на них окупанти тиснуть і фізично, і психологічно, продовжують обслуговувати і забезпечувати безпеку ядерну та радіаційну не тільки там для України, а для всієї Європи і всього світу. Окрім цих працівників, які дійсно повертаються, аби підтримувати в належному стані роботу АЕС, чи є випадки, що енергодарівці повертаються також, звичайні пересічні громадяни? Ну, ми розуміємо, що повністю цю міграцію переміщення осіб ми не можемо в якомусь сенсі заблокувати в односторонньому порядку. Звичайно, що є люди, які приїжджають до Запоріжжя, хтось на лікування, хтось провідати родичів і повертаються до Енергодару, можливо, доглядати за житлом, яке там залишилось без догляду. Тобто періодично така міграція, вона є. Але здебільшого, що люди виїжджають з тимчасово окупованої території, бо розуміють, що вже є факти руйнування цивільних споруд і є факти, на жаль, і вбитих людей під обстрілами, і є факти, що людей досить багато залишається пораненими після цих обстрілів окупантів. Що, власне, ви вже загалом згадали, що відбувається, що ситуація досить напружена, а якщо в цілому з безпековою ситуацією в Енергодарі? Тобто, бачимо, що щодня і обстріли тривають, і відбувається і залякування, і викрадення людей? Залякування і викрадення людей, вони відбуваються фактично вже на протязі півроку. Тобто десь з 19 березня, як перше викрадення таке було, це викрали першого заступника міського голови Семендюка Івана Гнатовича. От після цих подій викрадення – це така звичайна, на жаль, стала річ в Енергодарі. І катування, і знущання з мешканцями, які мають проукраїнську позицію, або мають активну життєву позицію, які не згодні з руським міром і тим, що місто окупували росіяни. А щодо руйнацій? Чи надто багато вже зруйновано в Енергодарі? Ну, якщо брати десь місяць тому, то фактично майже нічого не було зруйновано. Тобто були якісь поодинокі випадки, а за цей місяць, особливо це найбільш страшний день, це був 1 вересня, коли в першій половині дня близько 10 об'єктів, цивільних об'єктів постраждало. І були вибухи і в під'їздах житлових багатоповерхових будинків, і були вибухи і по лікарнях, і по дитячих садочках. Тобто обстрілювали приватний сектор, обстрілювали цивільних, звичайних цивільних людей, і були поранені, були, на жаль, загиблі. Власне, ви вже трохи згадали за атомну електростанцію, а зараз працюють члени місії МАГАТЕ. Чи є якийсь результат від їхнього перебування там? Що наразі можемо говорити? Ну, я можу говорити тільки виключно про місто, бо компетенція коментувати візит місії, їх там якісь висновки – це прерогатива не органів місцевого самоврядування. Тому, якщо брати по місту, то обстріли, як були до у місії МАГАТЕ, так вони відбуваються і після. Якщо брати по гуманітарній складовій, то якщо до місії МАГАТЕ ми мали періодичні якісь там попадання в підстанції, відключення електропостачання та водопостачання, які були нетривалі, тобто година, дві-три максимум, то після виїзду, я не знаю, може це пов'язано, може не пов'язано, але факт є такий, що після обстрілу досить суттєві і тривалі відключення. І окупанти фактично не дають змоги ремонтному персоналу підійти до обладнання для того, щоб його відремонтувати і надати цю послугу до мирного населення. Тобто ситуація погіршується, якщо брати оцей. Повертаючись до життєдіяльності міста в цілому, як щодо виплат заробітних плат і пенсій, чи вони нараховуються і чи мають змогу містяни їх там знімати готівку, власне? Ну, щодо зняття готівки, ми розуміємо, що жоден
банк він не повезе готівку для того, щоб заправляти банкомати до відділень чи до банкоматів, якщо територія окупована. Тобто це зрозуміло, і банкомати вже спустошені були на, за перші там, кілька діб навіть до окупації, після повномасштабного вторгнення. Що стосується самої готівки, чи вона є в місті, чи немає, то так, вона є. Були певні періоди, коли її було замало, тобто попит і пропозиція, вони ж повинні балансувати, коли готівки трішки менше, то з'являються такі підприємці в лапках, які там під певний відсоток їх там цю готівку можуть обміняти на електронні гроші. Зараз ми маємо трішки іншу ситуацію, коли люди масово втікають на територію, яка є більш безпечною. І, звичайно, що перетинати до 10 блокпостів з готівкою – це небезпечно. Тому вони навпаки, тим, хто залишається, вони її віддають. Більше, скажімо так, готівки залишається в місті. Ну і зараз вже там під 0% або там навіть по відсоткам, які там в готівковому вигляді навіть більше дають за те, щоб гроші перевести просто в електронну форму для того, щоб на картці або там на Приват24 на телефоні її перевести на підконтрольні Збройним силам України, щоб не в готівковому вигляді її вести, бо окупанти можуть просто відібрати. Курсує рубль? Так, рубль вони завезли, підкупали, скажімо так, незахищені версти населення щодо отримання персональних даних, видаючи так звану допомогу соціально незахищеним верстам населення. Але ми розуміємо, що це банальний підкуп за те, щоб з людей зібрати ті дані паспортні, які там їм потрібні. Також по комунальних підприємствах існують випадки, що вони роздавали рублі. Тобто рубль також є, це факт. Але нарахування українських пенсій, української зарплати відбувається на картки? Так, окрім того, є всі безліч соціальних виплат, які також нараховуються. І нам вдалося вибудувати, співпрацювати з фондом соціального страхування. І вже почалися виплати лікарняних, які на протязі півроку не були надані мешканцям, які захворіли, оформили лікарняний, знаходились на лікарняному. І потім, звичайно, там місяць-два і люди отримують гроші. Півроку у зв'язку з тим, що місто було окуповано, і також були певні складнощі з реєстрами і з оплатою цих лікарняних. Зараз лікарняні почали оплачуватися, людям почали заходити гроші на картки. Що стосується виплат заробітних плат, то вони не припинялись. Ми навпаки, навіть розуміючи, що ми цінову категорію не контролюємо, по продуктам харчування, по іншим продуктам ми не контролюємо фізично і ми не контролюємо доставку цих продуктів. Є певна спекулятивна складова, на яку ми, на жаль, не можемо у зв'язку з тим, що місто окуповано, повпливати. І ми комунальним підприємствам, лікарням, бюджетним установам намагались навіть трішки раніше, аніж зазвичай, тобто на тиждень, на два, на три виплатити раніше заробітну плату, трішки авансом для того, щоб люди могли забезпечити себе всім необхідним. Ви згадали за персональні дані. Чи збирають дійсно окупанти персональні дані, аби провести псевдореферендум? Щодо референдуму, то змогу провести референдум я особисто чув ще навіть тоді, коли я був в окупованому місті. Тобто це було в березні, обіцяли, що вони його проведуть не в квітні, так в травні 100%. Зараз вже середина вересня, і ми бачимо, що їм не вдалося це зробити. А зараз якщо вони теж бачать, я думаю, що бачать, що все, що відбувається на фронті. І тому питання щодо проведення саме референдуму, воно зараз їм менш за все, напевно, що стоїть. Бо є інформація, що з тимчасово окупованих територій вони почали втікати вже до Криму або до Російської Федерації. І це вже питання просто, щоб хоч щось з собою вкрасти, а не по питаннях референдуму та легітимізації саме з цих захоплених територій стає в них. Власне, з 1 вересня почався навчальний процес. Як з цим в Енергодарі? Чи, наприклад, всі школи, всі навчальні заклади, скажімо так, релоковані на підконтрольну територію України? І що відбувається з навчанням? Що стосується навчальних закладів, то, на жаль, окупанти намагались відновити навчальний процес. Вони призначили самопроголошеною владою керівників навчальних закладів. І 2, 4 та 5 гімназія по їх, кажучи,
умовам вони намагались розпочати цей навчальний процес. За російською програмою, так, маєте на увазі? За російською програмою, так. Стосовно освітян, які погодились співпрацювати, то загальна кількість їх менше 3% від загальної кількості. Тобто там по викладачам є проблеми. Ну, звичайно, що батьків, які погодились віддати своїх дітей до навчальних закладів за російською програмою, то їх теж небагато, їх десь близько 250 загальна кількість дітей, це менше 5% від загальної кількості. А всі інші учні, вони почали навчатись з 12 вересня і почали навчатись за українською програмою дистанційно з урахуванням того, що інтернет досить слабкий і нестабільний в місті Енергодар знаходиться. От, і ця програма, вона адаптована до саме такого інтернет-зв'язку. Тобто там є певні особливості, так? Вони йдуть, але трохи повільніше за цією програмою. Ну, це не онлайн в такому звичному форматі, як ми зазвичай звикли при коронавірусній хворобі навчатись. Тобто це не те, що викладач, він бачить в онлайн-режимі всіх своїх учнів, і вони відповідають на питання так, що кожен чує один одного. Тобто це певні завдання, які розроблені відповідно до української програми, які вчитель викладає на електронну пошту, розсилає, і потім учень відпрацьовує їх і відправляє всі ці відповіді у зворотньому напрямку. Все це відбувається без ідентифікації, скажімо так, без особистих даних по учню, для того, щоб убезпечити себе від витоку інформації по персональних даних на території, яка тимчасово окупована. А власне ті вчителі, які відмовилися працювати, співпрацювати з окупантами, вони здебільшого виїхали на підконтрольну територію України чи залишаються і там? Освітянам є певна проблема, бо не всі виїхали і вони знаходяться в такому напруженому стані, бо знаходяться в окупованому місті, і окупанти їх постійно переслідують за те, що вони не співпрацюють з ними і не вмовляються вчити дітей за російськими програмами. От, вони працюють дистанційно, працюють або вдома. Що стосується директорів навчальних закладів, то всі директори вони знаходяться або за кордоном, або на підконтрольній території України. І вони організовують весь навчальний процес безпосередньо в своїх закладах самостійно. І наостанок останнє запитання, власне, що відбувається з помешканням, з яких виїхали місцеві? Чи окупанти їх захоплюють і, можливо, перевозять туди свої родини? Мешканців міста Енергодар дійсно, що є проблеми, бо окупанти на фільтраційних своїх пунктах фіксують і фотографують всі документи. І, звичайно, там є місце проживання. І під приводом перепису населення, яке залишається, вони також ходять по під'їздах, ходять по домівках і таким чином мають певну категорію тих квартир, які пусті. Є випадки, що квартири взламують і грабують, виносять і побутову техніку, і там гроші якогось там, хто залишає. І є випадки навіть такі, що ці квартири потім заселюють тими мешканцями, тими громадянами або кавказької національності, або там є навіть випадки, коли перевозять навіть родини. Пане Дмитро, я вам дякую за розмову. Віримо у Збройні Сили України та чекаємо деокупації Енергодара. Дякую.